Good afternoon, ladies and gentlemen. Since we have some foreign speakers here, we'll speak English, but Mr. Groysman will speak Ukrainian or Russian, and it will be interpreted simultaneously, unless you don't understand Ukrainian or Russian. So I'm very pleased to have Volodymyr Groysman here for many different reasons. Firstly, that he represents a new face of the Ukrainian government. It is very important to note that he is, in Ukraine's history, in Ukraine's sort of history of public administration, he's the only mayor of a city which was appointed to the job, to the senior job in the government as a vice prime minister. And he's also one of the youngest cabinet ministers. He's just only 36. As a mayor of Vinnytsia, he has been very efficient and effective in terms of building a transparent system of municipal government. He has attracted a great deal of foreign direct investment into the city of Vinnytsia. He's actually done a great deal for the infrastructure development there. And we were very happy that he was appointed in the new government as the new vice prime minister and minister responsible for the regional policy. So without much further ado, I would like to pass the floor to Mr. Volodymyr Groysman. The floor is yours. Доброго дня. Я, враховуючи останні події в нашій державі, дозволю собі розмовляти на російській мові. Не судіть мене строго. Я думаю, що я абсолютно рівноцінно володію як українською мовою рідною, так і російською. Уважаемые друзья, я сегодня здесь для того, чтобы рассказать о том, чем я занимаюсь в правительстве, и сказать о тех наработках, которые сегодня есть, и, наверное, может быть, ответить на вопросы, которые возникают в обществе, касающиеся региональной политики и реформы местного самоуправления. Это две ключевых темы, которыми я занимаюсь в правительстве. Речь идет о децентрализации власти, о формировании качественной среды для жизни людей в нашей стране. И мы знаем все, что в последнее время очень часто пытаются навязывать нам идею федерализации Украины. А мы, как правительство, говорим о том, что федерализация – это не наш путь к успеху. А в принципе федерализация – это путь к разрушению Украины. И ничего хорошего это не принесет. Тем более мы понимаем, что инициаторами этой идеи есть не в большинстве украинский народ, а извне. Я думаю, что о федерализации начали говорить только лишь потому, что предыдущая власть фактически по своей сущности выстроила очень централизованную царскую систему, во главе которой был один человек. Он принимал все решения, практически имея монопольную, единоличную власть. И фактически люди, понимая то, что это привело к трагическим последствиям, и независимо от того, кто где живет, на Востоке, на Западе, люди начали опасаться того, что на смену к тому плохому царю может прийти еще один царь. Конечно же, этого допустить нельзя. И вот когда начали говорить об идее федерализации, начали говорить о том, что нужно избирать губернатора, например, фактически речь идет о том, в этой идее, чтобы вместо одного великого плохого царя создать десятки маленьких царей по всей нашей стране. Мы категорически с этим не согласны. Мы считаем, что будь какая монополия власти, которая сходится к одному человеку, это всегда большая угроза для, прежде всего, гражданина страны. И мы выходим с идеей децентрализации и передачи полномочий не отдельному царю на территории, а передачи полномочий в города, села, селища в нашей стране. Как работала система раньше? Система работала таким образом, чтобы полномочия концентрируются максимально вверху, а на уровне территории они концентрировались на уровне губернатора. Все деньги, которые зарабатывались и уплачивались в государственный бюджет, концентрировались в Киеве. И вот этот царь единолично практически
мог распределять эти деньги на нужды центральной власти в первую очередь, а дальше что-то передавать вниз, причем по непрозрачным, непонятным системам распределения. Каждый чиновник был вынужден ехать в Киев и в тени кабинетов просить деньги для того, чтобы решать вопросы, которые важны для его территории, что создавало коррупцию, что создавало неэффективное использование средств и, самое главное, социальную несправедливость, при которой одни территории, зарабатывая деньги, не получали деньги обратно, потому что их руководитель не мог об этом договориться, а другие территории, может быть, используя близость к телу, получали определенные ресурсы и возможности. Что предлагаем мы? Мы предлагаем изменить и разрушить систему, которая была создана. Мы говорим о том, что нужно менять не лица во власти, а нужно менять систему, которая позволит людям управлять властью, контролировать власть. И мы хотим, чтобы на уровне городского совета, сельского совета, районного совета, областного совета были полномочия, которые позволят гражданам этих территорий принимать решение, каким должно быть здравоохранение, каким должно быть образование, сколько должно быть детских садов и групп в этих садах. Они должны не отдавать деньги в центр, а потом ходить с протянутой рукой. Они должны оставлять эти деньги, деньги, которые они платят в качестве налогов, часть этих денег оставлять у себя на территории, ремонтировать дороги, делать освещение, ремонтировать подъезды, в конце концов отремонтировать лифты в нашей стране. И многие-многие другие вопросы, которые касаются качества жизни каждого человека. Мы говорим о том, что мы против создания царств. Мы говорим о том, что мы за то, чтобы каждый город, каждое село, каждая громада, как мы ее называем, каждая община имела эти инструменты и могла влиять на жизнь в этой стране. Этот подход, который мы предлагаем, он эффективно доказал свою состоятельность в европейских странах. И когда мы говорим о примерах, мы берем пример Польши, государство, которое практически единовременно с нашим государством начало развиваться самостоятельно. И мы видим сегодня успешность, децентрализацию, сильное местное самоуправление. И вот этот пример мы хотим внедрить именно в Украине. Мы уже работаем каждый день с польскими экспертами. Мы приняли концепцию на заседании правительства, которая четко расписывает, как будут созданы исполкомы областных и районных советов, то есть конкретно те органы, которые будут принимать решения, а не просто делать вид. Мы говорим о том, что за каким уровнем района и области будет закреплена какие ресурсы. Это все принято сегодня правительством как политический шаг изменения нашей страны. И я могу вас уверить, что по истечению года, двух, каждый житель нашей страны ощутит правильность этой системы и удовлетворенность теми процессами позитивными, которые происходят в его жизни. Это рецепт успеха нашего. Потому что кто бы что ни говорил, десятилетиями под благими намерениями строились теневые схемы, людей использовали как рабов, и только лишь для того, чтобы они в тот или иной момент пришли и проголосовали, в том числе и за какие-то финансовые ресурсы. Потому что фактически мы посмотрим, что люди хронически недоедают, недосыпают, не могут себе позволить то, на что имеют право в цивилизованной стране. И эта система позволит нам построить хорошее, качественное европейское государство, где будут жить самодостаточные люди. И еще одна вещь, которую я бы хотел сказать. Я на прошлой неделе посетил Брюссель и провел встречи с рядом наших европейских партнеров. Картину, которую я увидел, для меня была еще одним, наверное, свидетельством того, что нам никто ничего в Европе не навязывает. Нам хотят помочь быть лучше. Но когда я встречаюсь с европейскими партнерами, они мне говорят о том, что мы готовы вам помогать,
Это ваше внутреннее решение, как вы будете развиваться. Но, пожалуйста, не обманывайте нас. Будьте для нас надежными и открытыми партнерами. И не делайте так, как делали это предыдущие правительства. С точки зрения того, что мы выделяем ресурсы на одни цели, их тратят неизвестно на какие другие цели. Мы говорим о том, что нужно победить коррупцию. Коррупцией никто не борется, а вместо этого просят еще деньги. Они хотят помогать нам стать лучше. И я это увидел на всех уровнях встреч. Сегодня Европа как никогда готова подставить свое плечо для того, чтобы Украина стала успешным европейским государством. И я думаю, что мы должны это понимать. И я могу сегодня сказать о том, что как вице-премьер-министр, как член правительства, я все сделал для того, чтобы наши отношения были прозрачными, качественными и привели к поставленным задачам, о которых я говорил выше. Спасибо. Это коротко то, что я хотел сказать. Готов отвечать на ваши вопросы. Будь ласка. Тетяна Фруктова, телевізійна служба новин 1+1. Зараз дуже напружена ситуація в Донецьку, в Харкові, в Луганську. Щоб ви могли прокоментувати, що робити і як ви збираєтесь діяти? Перше, що я би хотів сказати, що сепаратизм не пройде. Це перше. Второе, я хочу сказать, что это не украинский сценарий, и это абсолютно свидетельствует. Смотрите, ведь на самом деле сепаратизм, отделение какой-либо части Украины, это все-таки слабая позиция, согласитесь с этим. Когда мы сегодня имеем шанс построить новое, хорошее, качественное государство, не попробовать даже это сделать и сразу кричать, что мы идем туда, неизвестно куда, знаете, хорошо там, где нас нет. Поэтому эта позиция слабая. Мы говорим о дончанах. Мы, как знаем, это достаточно трудоспособный народ. Это люди, которые много работают. И мне кажется, слабость – это не их черта характера. Поэтому дончане сильны. А сепаратисты, которые мы сегодня имеем проявление в разных регионах, это те, кто не хотят никакого благополучия страны. Они четко выполняют сценарий, который им прописали, и пытаются таким образом расколоть Украину и принести дестабилизацию. Ведь как только мы подходим к нормальной идее и к реальным возможностям реализовать эту идею, всегда находится кто-то, кто начинает нам мешать. Сегодня это происходит. Поэтому я считаю, что силовой блок очень жестко и последовательно должен отреагировать на это. Каждый, кто призывает к расколу Украины, должен нести уголовную ответственность. И я считаю, что 90% жителей нашей страны этот сценарий поддержит. Никакого сепаратизма, единое целое унитарное государство. И это должна быть жесткая позиция. Спасибо. Радио «Свобода», Богдана Костюк, Володимира Борисовича. Два питання. Якщо можна, концепція розвитку місцевого самоврядування, про яку ви зараз говорили, детальніше, чи це буде прийматися на рівні Кабінету міністрів, чи це буде вами нароблятись і ж законодавча база? А друге питання, чи ваша чудова команда з Вінниці переїхала з вами до Києва, чи продовжує працювати вдома? Дякую. Дякую за високу оцінку. Не всі. Деякі ротації кадрові я проводжу, тому що немає часу на дилетантство, а потрібно професійно включатись в процес. Що стосується плану дій, концепція затверджена, яка передбачає три рівні місцевого самоврядування. Як я про це сказав, утворення виконавчих комітетів на рівні областей, районів, в містах вони є і в селищах, ми їх тільки підсилимо. Передача повноважень прийняття рішень всіх абсолютно на місцях, немає ніякого Києва, куди треба їздити. Що потрібно для цього зробити? Потрібно внести зміни до Конституції України. Я хочу вам сказати, що я постійно займаюся саме законодавством. З експертами, консультантами ми працюємо. Тобто ми хочемо в 2014 році провести всі законодавчі зміни, а саме внести зміни в Конституцію України. Вони вже практично напрацьовані. І ми будемо їх презентувати, я буду їх презентувати і уряду. Уряд прийняв концепцію як політичне рішення готовності і зафіксував базові принципи цих змін. В 2014 році ми маємо завершити всю законотворчу роботу і будемо просити парламент вас, і щоб ви просили парламент прийняти це. І з 2015 року розпочати вже системні зміни, а вибори до місцевих органів влади провести вже на новій системі, на новій основі.
Добрий день, Українське радіо, Віра Савачук. От я якраз хотіла уточнити, на якій самій основі будуть проводитися вибори до місцевих рад. І друге питання, чи пропонується у вашій реформі укрупнення сільських рад? І якщо так, то за яким принципом? Два ключових закони, які ми будемо пропонувати прийняти парламенту, це закон про добровільне об'єднання громадян і про співробітництво громадян, де буде передбачена можливість територіальних громад за їхнім добровільним рішенням про об'єднання. Що це говорить? Чим більше громада, тим більше вона має інструментів для свого власного розвитку. Тобто більше громада, вона отримує прямий бюджет. В прямому бюджеті отримує більше доходів. Отримає більше доходів, має впливати на медицину першого рівня, на освіту, на всі інші процеси. Тобто фактично це вигідно. А далі це буде приймати рішення вже кожна територіальна громада. Або є другий механізм взаємодії, співпраці, коли дві громади можуть заключити угоду між собою і вирішити те чи інше питання, яке в компетенції двох громад. Тобто механізмів достатньо, будемо їх мотивувати і підтримувати. Виборча система, ми не втручаємося в виборчу систему сьогодні. Ми говоримо тільки про те, що коли ми обрали районну раду або обласну раду, обласна рада зі свого складу утворює виконавчий комітет. Це так, як, наприклад, у міст України ця система довела свою ефективність. А саму систему виборів ми не втручаємося. Я думаю, що це така політична дискусія між політичними партіями. Я тут аполітичний. Леся Сафронова, информагентство «Униан». Вопрос у меня немножко прикладной и касается тарифной политики. Вот требование Международного валютного фонда заключается в том, чтобы на текущий момент тарифы, в том числе на местах, устанавливались непосредственно в Киеве регуляторами центральными. Каким-то образом реформа самоуправления вот этот вот механизм учитывает, потому что, коль скоро все решения будут отданы на места, и сейчас тарифы формируются на местах, МВФ требует вернуть эту компетенцию в Киев. Вот этот вот момент как будет учтен? На самом деле тарифы принимаются не на местах, а в Киеве. Я думаю, что это было оправданное решение, потому что в тарифную политику всегда вмешивались не с точки зрения экономики, а с точки зрения как раз политических процессов в стране, что гробило, по сути, качество услуг, которые получают люди. Например, качество воды, качество тепла, дырявые трубы и так далее. Это следствие неправильной тарифной политики в том числе. Поэтому, на мой взгляд, возможно ставить функции утверждения тарифов экономически обоснованных в центре, и будет убрана политическая составляющая. Я думаю, что проблем особых с этим не будет, и на местах это нормально воспримут. А с точки зрения государственной политики нужно четко определить, какие категории граждан по своим доходам должны получить компенсацию, чтобы эти цены их не убивали, а давали возможность им жить. А что касается МВФ, вы знаете, МВФ говорит о том, что нужно так, да, то есть когда продают газ дешевле или тепло дешевле, чем оно в себестоимости, это всегда приводит к потерям, к потерям систем жизнеобеспечения. А вот Российская Федерация говорит нам о том, что вы будете платить за газ $500. И вот исходя из того, что они поставили это условие, сегодня нужно корректировать в том числе и тарифы на тепло. Поэтому это те реалии, которые навязывает нам наш сосед. Если европейцы нам помогают, смотрите, вот я подписал ряд соглашений про взаимодействие на уровне Европейского Союза по энергоэффективности и так далее. Сейчас исполняющие обязанности президента и премьер-министра Украины подписали определенные нормативные документы по продолжению диалога с Мировым банком. Так вот, Мировой банк на абсолютно льготных условиях дает Украине $382 миллиона на энергоэффективность, чтобы мы меньше потребляли. Есть 10 городов отобранных, которые будут работать в этом направлении. То есть помогают нам быть лучше. А со стороны Востока мы получаем только постоянный прессинг и агрессию. Ну, как минимум, это, знаете, вот слова словами, а действия действиями, можем это оценивать. Телекомпания «Эра». Таке питання, скажіть, будь ласка, от уряд оголосив про те, що майбутня політика урядова буде, не буде викликати овацій непопулярною. На ваш погляд, чи ці слова не сприяють підвищенню цих сепаратистських настроїв, зокрема на сході півдні країни? Можливо, трошки змінити інформаційну політику, можливо, трошки збалансованіше подавати ці заходи анонсово? Дякую. Я думаю, що уряд достатньо сьогодні відкритий, на мій погляд, суб'єктивний. Це вам оцінювати.
І те, що ніхто не дозволяє собі говорити, можливо, неправду, я думаю, що це є позитивно для нашого суспільства. Ми констатуємо, я можу говорити за сферу своєї компетенції, уряд, він з багатьох міністрів складається, я можу говорити за сферу своєї компетенції і за ту інформацію, яка в мене є, але країна пограбована. І вдавати вигляд в тому, що в країні все добре, ну немає ні морального, ні фінансового, ні економічного, ні іншого стану, можливості. Тому я думаю, що відвертий, чесний діалог нам потрібно підтримувати і його цінити. Тому що не всі ще проблеми в Україні подолані. Наприклад, проблема корупції подолана в Україні? Ні. А ми сформували сьогодні ряд реформ до кінця? Ні. Ми в процесі сьогодні. Але ми точно можемо сказати, що через декілька років змін, в тому числі в сфері моєї компетенції, про яку я сказав, змінять країну саме в кращий бік. І це той час, який ми маємо пережити. У нас немає іншого варіанту. Це вимагає від нас мужності, витримки і розуміння. Що стосується сепаратистських настроїв, я вважаю, що сепаратизм – це злочин. Я вважаю, що ми маємо унітарну, прекрасну країну всередині, в самому серці Європи. І вкидати її в розкол, в роз'єднання, в знищення, як громадянин України, я просто цього не розумію. І все буду робити для того, щоб цього не відбулося. Ще одна річ. Всі говорять про те, що потрібно склеювати країну. Ви чуєте це від політиків? Всі кажуть, треба склеювати країну, треба її об'єднувати. Вона об'єднана. Політикам треба зрозуміти одну річ, що її не треба роз'єднувати. Україна єдина сьогодні. І коли є риторика на роз'єднання, я ж чую, що, як і ви, я такий же громадянин, як і ви. Я приходжу, включаю телебачення, правда, дуже пізно, і я бачу, що дозволяють собі говорити політики. Навіть ті, яких би я вважав стриманими, вони вже взагалі, от іноді таке враження, що є дурман від свого рейтингу. Все, не буде нікого жодних рейтингів, коли будуть говорити речі несумісні з нашим життям. Дякую. Я перепрошую ще раз 1+1, ми трошки запізнилися, якщо заздалегідь перепрошую, якщо доведеться повторитися вам. Шлях виходу з кризи – федералізація і посилення місцевої влади в регіонах. Можете прокоментувати ці два? Дякую. Федералізація і децентралізація місцевого самоврядування не мають нічого спільного. Це потрібно зрозуміти. Я навіть іноді бачу і чую, що навіть дехто намагається децентралізацію місцевого самоврядування утотожнювати з федералізацією. Федералізація – це сценарій розколу України, це сценарій загострення конфліктів всередині країни, тому що ця система абсолютно для нас є неприродною, і в нас немає суб'єктів федерації, яких треба об'єднувати в федерацію. Це. Україна – унітарна країна. У нас є багато питань, пов'язаних з культурою, мовою і всього іншого. Я не бачу жодних питань, як в країні з сильним місцевим самоврядуванням, те, що ми пропонуємо як уряд, вирішити ці питання. Жодних немає питань. Який пам'ятник встановлювати? Вирішують міські селищні ради, це їхні рішення. Будь ласка, встановлюйте. Якою мовою розмовляти? Приймайте рішення, жодних питань немає. Якщо треба, ну я не чув, я пропрацював 8 років міським головою. Жодного разу не було питання до мене, жодного. Я провів тисячі, десятки тисяч прийомів зустрічі з людьми. Я ні разу не почув питання про те, що щось проблема є з мовою. А Вінниця, вона десь 50% україномовна, а 50% російськомовна. І жодного питання не було. Тому наша система дозволить кожному приймати, виходячи з культурних цінностей, історичних питань, територіальних громад, національних меншин, ті рішення, які будуть ефективно використовуватися на місцевому рівні. А федералізація – це створення царів по типу царя Януковича, тільки будуть маленькі Януковички. І все. А ми говоримо, що треба йти не на рівень області, а треба йти на рівень громади. От громада є ключовою.
Дмитро Шанкарук, Українські національні новини. Питання таке. Голова люстраційного комітету Єгор Соболєв висловив підтримку законопроекту про люстрацію, внесеному, розробленому «Свободою», де говориться про те, що потрібно всіх керівників, навіть на місцевому рівні, селищних, потрібно, які працювали за часів Януковича, їх потрібно забрати, оскільки вони там причетні, ну, до корупції. Як от, ми бачимо на вашому прикладі, що все-таки не всі, це, напевно, дуже радикально. Як от ваше, яке от ваше ставлення до саме люстрації? На превеликий жаль, от я якби не дуже опікувався люстрацією. І виходячи з ваших слів, я можу сказати наступну річ, що все, що стосується органів місцевого самоврядування, це представники територіальних громад, яких обирали громади. Якщо мова йде про люстрацію тих, кого призначала влада державна, я думаю, що це абсолютно є об'єктивно. Якщо тебе призначала влада, яка була відверто бандитською, ти маєш пройти всі люстраційні процедури для того, щоб зрозуміти, хто ти. І чи маєш ти право сьогодні представляти владу. Але я ж то і веду до того, що потрібно не призначати людей з Києва. Потрібно, щоб людей обирали. Тобто обирають міського голову, він має довіру людей, він призначає керівників департаментів і так далі. Обирають голову обласної ради через вибори в обласної, в обласній раді, через прямі вибори в обласну раду партій. Або партій, або громад, або, ну, це вже питання системи виборів. Обрали вони свого голову. Цей голова, маючи довіру, консенсусне рішення в рамках обласного або районного, районної ради або обласної, має довіру, він же формує виконавчий орган. То таким чином і треба робити систему місцевих референдумів. Тобто ми попрацювали рік-два, ми бачимо, що цей голова на виборах був один, а потім з глузду з'їхав. То ми маємо зібрати певну кількість голосів, провести референдум і відкликати його, щоб він боявся народу, щоб не доводити ситуацію до революції, а щоб він боявся і був підзвітний, підконтрольний людям. Оце та система, яку ми пропонуємо. Андрій Куликов, Громадське радіо. Які у вас зараз взаємовідносини з Українською асоціацією районних та обласних рад та іншими асоціаціями органів місцевого самоврядування, керівництво яких обиралося за минулої влади? Можу сказати, що для мене асоціації – це не керівництво, для мене асоціації – це люди, які входять в ці об'єднання. Хоч перше, що я зробив, це я вніс пропозиції Кабінету міністрів, прем'єр-міністру України, і прем'єр-міністр України це підтримав. Ми повернули представництво при роботі уряду, засідань уряду, представників всіх асоціацій для врахування громадської думки. Сьогодні в мене, під моїм кураторством, є 4 групи створених, які напрацьовують рішення в сферах моєї компетенції. Я можу сказати, що у всіх них є представники органів місцевого самоврядування і представники асоціації. Хочу зазначити про те, що ми створили рішення, наприклад, концепцію. Ми її обговорили з обласними радами, з асоціацією, з міськими радами, з самою асоціацією, виконавчою дирекцією. Тобто я вважаю, що консультативну роботу треба проводити постійно, тобто чути те, що відбувається, і розуміти на територіях, враховувати їхню думку, і тоді це буде спільно. Я, коли був міським головою, я завжди казав наступну річ, що, і я сповідував цей принцип, якщо ти, як міський голова обраний людьми, з людьми маєш спільний погляд майбутнього, в тебе все вийде. Але якщо ти маєш один погляд, а громада, яка тебе обирала, інший, ти приречений на провал. Тому ми маємо тільки спільно вибудовувати систему, в якій будемо жити в унітарній Україні. Excuse me. Будь ласка. Approximately a couple weeks ago, I shared a plan with the director of the Economic Development and Trade, Pablo Sheremeta. It is a template, a comprehensive planning template, which could be used as a mandate for decentralization. And I would suggest to prevent confusion between federalization and decentralization to call it a Community Reinvestment Act or City Reinvestment Act. And it meets those requirements, perhaps looking at this mandate with the Economic Development Director, it would meet all your needs. How closely are you working with the Economic Development Director? Mm-hmm.
Дякую. Можливо, мені навіть буде цікаво, якщо є напрацьовані документи, я би з задоволенням з ними ознайомився. Ми нормально співпрацюємо зі всіма міністрами в уряді і обговорюємо різні питання. Це питання ми не обговорювали. Я вважаю, що все, що стосується розвитку економіки, має безпосереднє відношення до територіальних громад і до зваженої регіональної політики. Адже я хочу зазначити, що є важливим в проведенні цих реформ те, щоб кожна громада мала частину податків загальнонаціональних і залишала їх в своєму бюджеті. Тоді от ця громада буде включена в процес економічного зростання в Україні. У нас є, якщо говорити про економіку, у нас є ще одна проблема. Це олігархічна модель економіки в цілому. І питання малого і середнього бізнесу сьогодні мають дуже важливе значення для України і для економічного благополуччя. Тому в економічній сфері є ряд проблем, які потрібно реформувати, якщо є гарний досвід. Ви знаєте, ми свого не цураємося і чужому готові навчатися. Можна? Здравствуйте, це Київська регіональна телекомпанія «Час країни», Валерія. Моє запитання стосується житлово-комунального господарства, теж має житловий такий характер. Наприклад, у Миргороді квартирна плата поза електрикою і водопостачанням становить 800 гривень в деяких місцях. В Києві так само в багатоквартирних будинках ціни на обслуговування, виникає враження, що вони знялися десь із стелі, тому що не відповідає рівню, значить, обслуговування цих будинків. Ціни завищені з точки зору мешканців. Як ви вважаєте, це відповідає дійсності? Щось буде роблено в цьому сенсі? Мені важко давати відповідь на запитання про якийсь будинок в якомусь місті, економіку якого я не знаю. Але виходячи з вашого... Ні, я думаю, що в кожному будинку має бути різний тариф, це свідомо, зрозуміло. Тому що різна структура витрат, і різний стан цього будинку, і різний перелік послуг, який може бути. Але я би хотів зазначити, що нам потрібно демонополізувати ринок надання послуг. І сьогодні рецепт наступний. Якщо мешканців не влаштовує надання послуг, то я можу вам сказати, що треба збиратись, робити об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, виходити з обслуговування ЖЕКу, який, на ваш погляд, надає неякісні і дорогі послуги, і далі ви виходите вже в систему ринку, а далі ви вже будете самі визначати, кого і як обслуговувати. Це тимчасове рішення. Ми будемо пропонувати визначення власності в житловому будинку, ми будемо пропонувати три сфери управління, три напрямки управління, можливості управління. Це самоуправління будинком, а не обов'язково ЖЕК. Це управління будинком, коли мешканці можуть найняти якусь компанію, яка буде добровільна, причому, як самі вважають, буде управляти їхнім будинком. І третя позиція – це ОСББ, коли вони будуть управляти як ОСББ і наймати інші організації на надання послуг. Тобто ми вважаємо, що ці форми децентралізують прийняття рішень, і люди самі зможуть це приймати. Далі нам потрібно зробити так, щоб людям не нав'язували послуги, щоб був ринок цих послуг, щоб людина могла визначити, окрім монополій, окрім води, газу поки що на сьогоднішній день, хто буде прибирати їм, хто буде ремонтувати і все інше. Я вважаю, що це потрібно зробити і можливо зробити. І ми зараз готуємо в рамках роботи, і от я минулу п'ятницю з експертами зустрічався, вже є напрацьований ряд законопроєктів, які ми будемо вносити на урядовий комітет, потім на уряд. І саме головне, що ми об'єднали в цій роботі всіх, і в тому числі представників громадськості, які є споживачами послуг, і які можуть абсолютно відверто говорити на те, а яка ж проблема є в тій чи іншій сфері. Але те, що я сказав про місцеве самоврядування, те, що я сказав про фінанси місцевого самоврядування, це в тому числі ті інструменти, які дозволять вирішити багато проблем в житлово-комунальній сфері України. Плюси. Повертаючись до регіонів, чи може бути вирішенням посилення місцевої влади в регіонах, збільшення її повноважень, щоб вирішити ситуацію на місці? Так, більше того, ми це пропонуємо. Ми пропонуємо передати всі повноваження з центру, всі, які стосуються життя людей на територіях, тобто комунальна сфера, охорона здоров'я, освіта, інфраструктура, все повністю віддати на рівень громади. Питання міністерств
має полягати в одному. Вони мають напрацьовувати рішення, які зможуть змінювати системи, робити їх кращими, але не виконувати функції внизу. Тому що якщо тільки міністерство зверху починає виконувати щось на територіях, це завжди втрата якості, це можливості централізації і корупції, це взагалі неприродне. Це так була побудована система влади в Україні. Тому так ми будемо робити саме так. Володимире, у мене до вас питання, як до модератора. Як модератор, хочу вам його задати. Ну, зараз фактично з відчуженням Криму від України багато хто говорить про те, що Київ, центральна влада не давала достатньої уваги Криму, не займалася його регіональним розвитком. І от Крим, тобто зараз там люди, в мене дядько живе в Ялті, і він каже мені настрої, які там знаходяться, що от люди в очікуванні кращого життя. Що, ну, їм правда сказали, що воно буде краще, вони в це дійсно вірять. Чи правда те, що Київ недостатньо уваги приділяв Криму, на вашу думку? І чи дійсно виважена економічна політика, інвестиційна в Криму могла би попередити те, що сталося? Крим тимчасово окупована територія України. Добре там, де нас немає. І те, що він сьогодні окупований, територія Автономної Республіки Крим окупована, не означає, що ті подуми, ті мрії людей, які в них є, вони відбудуться. Я думаю, що нам потрібно проїхати по території Російської Федерації, не по Москві, не по Санкт-Петербургу, а по іншим територіям, по районам, по областям, по населеним пунктам. І те ж саме зробити, поїхати по Європі, наприклад, по Польщі, по іншим країнам. І подивитись, як живуть в селі в Польщі, як живуть в селі в Україні, в Росії. Це дасть нам зрозумілість того, яка система приводить до чого. Це зразу стане зрозуміло. Що стосується регіональної політики? У мене зворотні питання. А що, в Україні була регіональна політика? А що, хоч однією областю хтось нормально займався в Україні? А що, західні області або східні області не мали ж точно такі ж проблеми з утисками, з забиранням грошей, вилученням грошей з місцевих бюджетів? От Донецьк, місто Донецьк. Місто Донецьк. При владі представників Донецька мав колосальні сотні мільйонні вилучення з власного бюджету. Що хтось займався Донецьком? Думаю, що ні. І я можу сказати, що з цим покінчено. Ми змінимо цю систему, ми дадемо кожному регіону в Україні вдихнути на повні легені. І ви побачите, і я надіюся на те, що ми будемо з вами свідками, що таке ефективна регіональна політика, що таке ефективне місцеве самоврядування і що таке успішна Україна. Владимир Борисович, небольшое уточнение. У меня, вы немножко сказали о том, что есть проект Мирового банка на 382 миллиона по энергосбережению. Что за проект и насколько он рассчитан? Речь идет о реконструкции теплокоммунэнерго. Трубы дырявые, котлы неэнергоэффективные и так далее, и так далее. В каждом случае есть свои рецепты, да, лечения или изменения системы. Поэтому этот проект достаточно хороший с точки зрения помощи нам стать лучше. А 10 городов и на какой период? На несколько лет период реализации проекта. В каждом проекте, там деньги длинные, порядка 10 лет, но в каждом проекте можно будет определить стадии реализации этого проекта, есть льготный период по обслуживанию ресурса и так далее. То есть, плюс есть техническая помощь на наработку качественных, хороших, современных решений, что немаловажно, а не просто взять деньги. Там. Я когда-то говорил, что в той системе координат, в которой была Украина, еще пока на сегодняшний день остается, что сколько денег не давай, да, результат будет один и тот же. Поэтому нужно менять систему, нужно находить хорошие технические решения, в них инвестировать, и они будут приносить пользу. Володимир, у мене також ще одне запитання, як від модератора. Я очолюю асоціацію випускників Лондонської школи економіки в Україні і став одним з ініціаторів та керівників ініціативи, яка називається «Професійний уряд», яка об'єднує 25 різноманітних асоціацій західних університетів, у нас декілька тисяч людей.
І ідея в тому, щоб наш уряд ставав професійним, щоб люди, які отримали освіту за кордоном, досвід, там, могли якимось чином йти в уряд. І в мене саме питання до вас. Зрозуміло, що зараз у нас криза, можливо, більш достеменно уряд зміг би цим займатися після виборів президента, коли вже буде сформований новий уряд, але тим не менше ми сподіваємося, що ви залишитеся там. І я хочу почути саме вашу думку з приводу того, як би ви би планували залучити ці всіх, скажімо, цей інтелектуальний капітал, який є. І на сьогоднішній день дійсно ще не ніхто ще не скористався. Дайте списочок. Давайте список цих людей. Я думаю, що це дуже важливий капітал для країни. Гарна освіта і розуміння, як живе глобальний світ. Дивіться, як ніхто не займався регіональною політикою місцевим самоврядуванням в Україні, так ніхто й не займався по-справжньому сучасно HR-ом, управлінням людьми, в тому числі в державній службі. Що виходить? Виходить так, що головна мета потрапити на державну службу не заробітна плата, неможливість щось змінити, а статус, який дозволить тобі, може дозволити тобі не зовсім чесно заробляти кошти і бути не в суспільстві, а над суспільством. Оце повний блуд. І це треба вижечь кальоним железом. З іншого боку, у нас не люблять чиновників і кажуть, їм не треба платити. Не будемо платити, вони будуть грабувати. Тут нічого неможливо іншого придумати. Тому зважена кадрова політика, мотивація при оплаті праці і інших забезпеченнях мають привести в систему людей, які готові працювати на людей, на результат, а не на свій соціальний, так сказати, статус. Я сьогодні ініціюю те, щоб ми змогли побудувати якісну систему управління людськими ресурсами в системі державного управління. Я вважаю, що це питання одне із ключових. І систему мотивації кадрів, систему підготовки кадрів, систему кадрового резерву публічно відкриту, систему перекваліфікації і постійного навчання, систему кар'єрного зростання, систему оплати праці публічну. Це все призведе до того, що, можливо, апарат треба буде скоротити не в 10 разів, не на 10%, а, можливо, на 90, на 80, на 70, тим більше, що ми зможемо передати функції на місця. А це вже будуть функції місцевого самоврядування. Тобто пропорція обраних людьми представників влади буде набагато більшою, ніж державних службовців. А сьогодні це навпаки. А державі потрібно буде сконцентруватись на обороні, на надзвичайних якихось речах, на економічній політиці, зовнішніх стосунках і так далі. Там є величезний спектр проблем, якими нам потрібно сьогодні займатися всередині країни. Тобто треба дуже чітко розмежити рівні. Я ще одну річ не сказав. Я не сказав річ, пов'язану з, що ж буде з губернаторами, головами обласних адміністрацій. Так от, адміністрації обласні в тому вигляді, в якому вони сьогодні є, міні-царі, про які я казав, вони будуть ліквідовані, а будуть створені міські державні адміністрації, в інших країнах вони як префекти є. Це людина, яка буде призначати центральною владою, вона, по суті, свій юрист. Вона буде слідкувати, наглядати за тим, щоб дотримувалися законодавства на територіях, в тому числі органів місцевого самоврядування, координувати дії державних органів влади, які будуть на територіях, ну, наприклад, там поліція, там МЧС, координувати їх і буде брати на себе функції, наприклад, управління територіями в якийсь надзвичайний період. Ну і ще ряд функцій, які можна буде збалансувати на рівні регіону. Є ще питання, наскільки я зрозумів. Make it brief, okay? Very brief. Would it be possible for you all to fund a program possibly at Key Mogila University for professional public administrators? We could organize a training seminar for cities to have city managers that work with the mayor, city council to provide professional public administration dealing with budgeting. Then work jointly with like the IMF funds or International Finance Corporation, part of the World Bank, to be able to distribute money
to create growth and development in every community and city throughout Ukraine. So I think that's very important to work with groups like him and others to create professional public administrator training programs, give them the professional tools to do comprehensive planning. Я абсолютно з вами погоджуюсь з тим, що підготовка кадрів на місцях є, має дуже важливе значення з точки зору наших ресурсів. Зрозуміло, нам треба змінювати систему, але я думаю, що ми можемо залучати і міжнародні ресурси підготовки. А те, що вона є необхідною, звісно, так. І те, що ви сказали про економічне зростання на територіях, це теж є ключова тема, якою потрібно займатися, і тут потрібні знання. Але ще хотів би зазначити, що на рівні органів місцевого самоврядування є достатньо непогані кадри, які, можливо, не мають титульної освіти, але вони мають неоцінений досвід на місцях, які можна використовувати, тобто свої компетенції, їх можна використовувати, унікальні знання. Я дуже хочу подякувати Володимиру, що він знайшов час прийти до нас, і хочу побажати йому натхнення сил та енергії, реалізувати всі ті плани. Так що, дякую, бажаю всім успіхів. Угу. Щиро вдячний.